Телеканал «ТВ+» продовжує пошук молодих зірочок Таврійського краю. І вже нова учасниця третього сезону першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» засяяла перед глядачами запальною піснею. Цього разу вихованка школи мистецтв номер 1 Ілана Бутовецька представила свій талант. Виглянуло сонечко із-за сірих туч, за лакістим зернишком пригнув перший луч. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. До студії телеканалу «ТВ+» восьмирічна Ілана завітала разом із своєю викладачкою. Лариса Григорівна зазначає, що хоч викладає у дівчинки порівняно недовго, відмітити незвичайну особистість Ілани змогла одразу. Адже, не дивлячись на досить юний вік, Ілана є дуже цікавою особистістю і з умінням по-справжньому вживатись пісню і передати всі емоції слухачу. Іланка – дівчинка дуже талантлива. Очень интересный сам ребенок по себе. На уроках она прямо вся играет, вся живет этими песнями, которые она поет. Для всех детей, независимо в каком жанре они самовыражаются, независимо в каком искусстве они проявляют свое «я», я им желаю хороших творческих успехов, вдохновение, ну и всего самого хорошего в их маленьких, но таких серьезных начинаниях. Сама ж дівчина із великим захопленням розповідає, що ще коли їй було всього 5 рочків, її мама з бабусею помітили в дівчинці талант. І з тих пір пісня супроводжує її усюди. Я люблю петь, тому що я дуже хорошо пою. Я вибрала цю пісню, тому що вона весела, радісна, і можна не скучати. Можна радуватися, їм много радуватися. Мені хочеться, хто її слухали цю пісню, щоб вони теж радувались. Завдяки фестивалю «Таврійська зірка», який є першим телевізійним фестивалем дитячої та юнацької творчості, на небосхилі талановитої молоді Херсонщини з'являються все нові й нові зірочки. Адже за ці 3 сезони продемонструвати свої уміння змогли бажаючі з усіх куточків Херсонщини.